заглушені стіни в палаті дитячого інфекційного відділення. Новий ліфт через 20 років чекань та яке новорічне шоу підготували для кропивничан. Про важливе і цікаве в наших новинах. Добрий вечір. Потріскані стіни, грибок на вікнах, ржаві батареї. Такі умови в палаті для дітей в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні. Відео в мережу виклали обурені батьки маленького пацієнта. В лікарні пояснюють, на реконструкцію відділення вже третій рік шукають гроші. Адже косметичний ремонт сторічну будівлю не рятує. Подробиці далі в сюжеті. Серед тріщин і плісняви біля мокрого вікна на старому панцирному ліжку спить 4-річний хлопчик. Кадри моторошних умов в інфекційному відділенні дитячої обласної лікарні фільмує його мама. Жінка не може повірити, що діти досі лікуються в таких умовах. Я якби людина не дуже привередлива в цьому плані. Ну, це все ж таки дитина, і в неї інфекційне захворювання, і потрапити в палату, в якій пліснява, в якій вода, які ржаві батареї, кроваті не в дуже гарному стані. В родині Криволап Михайло – третя молодша дитина, тому в цій лікарні бували не раз. Старшому дитину вже 20 років, він здесь, в цьому відділенні лежав порядком 15 років назад. І то відео, яке я бачив, мені таке впечатлення, що за останні 15 років, ну, по крайней мере, в цій палаті явно тільки стало хуже, і нічого, ніякі роботи, крім заміни пластикового вікна, там не відбувалися. В цій палаті з облущеними стінами 4-річний Михайло залишався, допоки його мама не опублікувала в мережі пост обурення. Надвечір їх перевели в більш пристойні умови. Це не тільки для себе, конкретно для мене і для моєї дитини. Це для всіх, щоб діти, наші діти перебували в кращих умовах. На момент госпіталізації Михайлика інфекційне відділення було завантажене, кажуть медики. 40 ліжок вільні були лише 4 в цій палаті, тому поклали їх сюди тимчасово. Зазвичай її тримають як резервну. Ця палата потребує капітального ремонту, і ми намагаємося туди не госпіталізувати дітей. Вона, ну, і так не функціонувала, але на кілька годин, поки були виписані дітки з другої палати, з бокса 11-го, нам, ну, вимушено прийшлося госпіталізувати цю дитинку. Капітального ремонту потребує інфекційне відділення в цілому. В інших 15 палатах умови кращі, але далекі від сучасних. В коридорах на стінах також є тріщини. Ця сторічна будівля – історична пам'ятка. 3 роки тому її відреставрували ззовні, а на внутрішню реконструкцію грошей не вистачило. Потрібно понад 100 мільйонів. Їх досі шукають. На даний час і начальник департаменту Рибальченка, і генеральний директор зараз знаходяться у відрядженні. Якраз ідуть перемови з Міністерством охорони здоров'я, з Офісом президента, щоб нас включили в проєкт президента «Велике будівництво». Про нестерпні умови для дітей в інфекційному відділенні батьки написали заяву в поліцію і планують направити скаргу до департаменту охорони здоров'я. В таких умовах діти взагалі не повинні знаходитися, тим більше лікуватися в інфекційному відділенні. Вот это основное, то, что меня обурило, потому что ребенок попадает с одной болезнью, прекрасно понимаем, когда грибок мы видим на стенах, влагу на подоконнике, однозначно он может выйти совсем с другим букетом заболеваний. Сподіваються, це пришвидшить початок реконструкції інфекційного відділення. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Бюджет громади і програму розвитку на 2022 рік прийняли в Олександрії. Ці два питання стали основними у порядку денному сесії міської ради. Розмір річного бюджету громади – майже 700 мільйонів гривень. Основні видатки – заробітна плата та енергоносії бюджетних закладів. Також у наступному році зростуть витрати на харчування у дитсадках, школах і лікарнях. У місті продовжать активно ремонтувати дороги і розвивати інфраструктуру, зокрема і спортивну. Найслабше місце в бюджеті – це витрати на енергоносії. Приблизно 20 мільйонів гривень ми будемо мати дефіциту на 2022 рік на енергоносії. Ми це розуміємо, ми цей дефіцит закладаємо, тому що в державному бюджеті закладені кошти на компенсації містам, які мають, скажімо так, статус не донорів, а статус тих міст, які дотуються, дотаційні міста з державного бюджету. Такі кошти закладені, ми розраховуємо на таку підтримку.
Новий ліфт запрацював після 20-річної перерви. В дев'ятиповерхівці у Кропивницькому по вулиці Полтавській 20 років тому він згорів, а на новий підйомник грошей чиновники не знаходили. Мешканці багатоповерхівки неодноразово зверталися до міської ради, і лише навесні, після розголосу проблеми журналістами, справа зрушила з мертвої точки. Сьогодні ж пенсіонери з горішніх поверхів нарешті вийшли на вулицю. Скільки ж витратили на нове обладнання? Ірина Вернигора розкаже. Новий сучасний ліфт сьогодні запрацював в дев'ятиповерхівці на вулиці Полтавській вперше за 20 років. Те, що цей ліфт, пуста ліфта шахта буде працювати, це для нас свято. Дуже важко жити без ліфта на 9-му, 7-му, 6-му, 5-му поверсі. Коли ти маєш маленьку дитину, коли у тебе повсякденні завдання, потрібно щось заносити, виносити, і це дуже важко. Тут встановили пасажирську кабіну і комплекс електротехнічного обладнання. Роботи тривали кілька місяців, на новий ліфт витратили майже 1 мільйон гривень. Запустили в ремонт в серпні місяці, повний ремонт, це, як ви бачите, заміна тягового двигуна, повністю шахта ліфта і кабіна. Цей ліфт був після пожежі повністю зруйнований. Ще близько 18 ліфтів у нас залишилося, які тривалий термін не експлуатуються, це більше 20 років. Роками мешканці багатоповерхівки зверталися до чиновників, аби вирішити проблему. 20 років тому тут ліфт згорів під час пожежі. Палихало тут, звісно, ужасно. Тут все було чорно, але от іменно от цих от площадка, де стоїть ліфт, от здесь от. Але з тих пір грошей на його відновлення не знаходили. Пенсіонери, які живуть на верхніх поверхах, по кілька років не виходили на свіже повітря. 20-й рік просиділа вдома, 21-й сижу вдома, вийти із дому невозможно. Хоча б, якщо б ліфт працював, то хоча б вийшов на вулицю подышати, посидіти, а так... Так і життя закінчиться. Від сьогодні пані Людмила разом з іншими сусідами зможе виходити на вулицю. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Конфіскований мерседес подарували військовим. Він слугуватиме спецпризначенцям 3-го полку у Кропивницькому. Ключі від автівки командиру вручили представники юстиції в області. Нерозмитнений мерседес 5 років тому конфіскували у власника через порушення. Його вартість без митних документів – 120 тисяч гривень. Через суди і конкурси зі штрафмайданчика автівку вирішили безоплатно передати на потреби армії. Тепер легковик їздитиме містом у військових справах. Дана передача завжди відбувається як соціальний проєкт в рамках закону. Звісно, що він не буде використовуватися для бойових потреб, але для життєдіяльності частини такий автомобіль потрібний, тому що він більш швидкісний. На такому автомобілі набагато краще передвигатися, ніж, наприклад, на старих вже наших УАЗ. Виставку альтернативних ялинок влаштували в Олександрії. Креативності вправлялися школярі. Ялинки з дерева, фанери, паперу, тканини чи гілки оздоблені вишуканими іграшками та гірляндами. Таким чином олександрійські учні довели, альтернатива живій ялинці є. Свої вироби школярі продають. Виставку-ярмарок проводять в Олександрії вже вдруге. Ця триватиме до кінця тижня. Перша мета – це створення новорічного настрою, а друга мета – соціальна. Оскільки це діти роблять своїми руками, і це зберігає нашу природу, наші ялинки живі, які не потрібно зрубувати, які не будуть стояти там два тижні, їх викинули. Друга соціальна мета – це придбання нашими благодійниками і меценатами альтернативних ялинок, які вони поставлять в себе в офісах або комусь подарують, і таким чином підтримують ініціативу наших дітей по збереженню природи. Вечори на хуторі біля Диканьки на сучасний лад. Унікальне неонове акробатично-танцювальне шоу створили у Кропивницькому. В проєкті участь взяли три місцеві колективи – хореографічний народний ансамбль, акробатичний танцювальний колектив та театр «Тіни». Коли презентують виставу, Анна Гончаренко розкаже, вона побувала на генеральній репетиції. Хореографічний ансамбль «Світанок», акробатичний балет «Три з половиною» та театр «Тіни Візоріум». У виставі «Вечори на хуторі біля Диканьки» грає 130 акторів віком від 5 до 35 років. Триває генеральна репетиція.
Кілька місяців тому у нас виникла ідея створити саме колаборацію театру «Тіней» і танцювального шоу. Але щоб це було не якісь окремі елементи, окремо театр, окремо танець. На виставі ви побачите, що у нас все переплітається – і тіні, і сам танець. Поставити акробатичне шоу з народною та сучасною хореографією ініціював керівник ансамблю «Світанок». Максим Печененко говорить, волів створити особливу новорічну виставу, аби вразити і дітей, і дорослих. Це буде дуже цікава вистава. Тут буде і розмовний жанр, тут буде театр, тут буде хореографія, тут буде дитяча хореографія, тут буде театр тіней, тут буде неонове шоу. Тут буде ще дуже багато цікавого і такого, чого глядач Кропивницького точно ще не бачив. Через щільний гастрольний графік колективів на підготовку цієї вистави в артистів був лише тиждень. Готовились? І раз, наверх. Ага, вище. Ми не лише граємо ролі, ми створюємо фігури. Тому тримати тіло – це дуже важливо. І ми тренуємося, звичайно. Є в нас тренування, коли ми себе покращуємо своє тіло. Але все одно дуже важко. Важкість в тому, що люди не бачать твоїх емоцій. Передати настрій тінями можна лише виразністю та точністю рухів. Головний елемент, як ви розумієте, в театрі тіней – це тінь. І особисто людина. Всі фігури – це звичайні стандартні образи, але, знову ж таки, в новій інтерпретації. Найближче до новорічних образів – це ялинка, снігова баба, кінь, сані. Сучасну інтерпретацію різдвяної гоголівської історії покажуть 24-25 грудня на сцені театру Кропивницького. 40-хвилинна вистава буде благодійною. 3 січня подивитись шоу можна буде на сцені обласної філармонії. Квитки – від 80 гривень. Придбати їх можна в тому числі і за президентську 1000. Анна Гончаренко, Микола Головко, телевізійні новини СІБІН. Зробіть рідним подарунок, придбайте квитки на яскраву виставу. Я ж бажаю вам домашнього теплого вечора. А чи скоро відійдуть морози, Марія Тарасенко розкаже. Не примикайте. Завтра буде ще та морозяка. Так що одягайте усе, що є тепле вдома, або ж взагалі на двір не виходьте. 23 грудня погоду формуватиме антициклон, опадів не передбачається. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря по області вдень коливатиметься від 6 до 11 градусів морозу, вночі опуститься до мінус 10, мінус 15 градусів. У Кропивницькому вдень 8-10 градусів нижче нуля, вночі 12-14 морозу. Поки гріємося думками про тепле літо і милуємося морозним сонцем. Бережіть себе, до зустрічі!